Вітаю. В ефірі програма «44 хвилини». Для вас у студії працюю я. Мене звати Андрій Булгаров. І далі з моїми гостями говоримо про таке. Воєнний стан у дії. Прикордонники не пустили в Україну понад 1000 росіян, а Збройні сили виконали плани з призову на строкову службу. План по військовослужбовцям строкової служби виконано. Наслідки російської агресії. Туреччина побудує військову базу на Чорному морі, а Держдеп США рекомендує громадянам не їздити в Крим, бо там небезпечно. Шанси чинного президента. Згідно з дослідженнями, Петро Порошенко у другому турі програє всім суперникам. А в гостях у мене народний депутат двох скликань, заслужений юрист України Володимир Пилипенко та політтехнолог Тарас Загородній. Я вітаю вас, панове. Доброго вечора. Якщо ви хочете поставити питання нашим гостям, то ви можете телефонувати за номером 0800 21 51 40. Звинувачений у корупції Роман Насіров поновлений на посаді голови Державної фіскальної служби, відповідно до рішення Окружного адміністративного суду міста Києва. Це журналістам 4-го каналу підтвердив його адвокат Любомир Дроздовський. За словами Дроздовського, суд також призначив Насірову компенсацію за вимушені прогули, а це близько 180 тисяч гривень. Нагадаю, Роману Насірову закидають завдання державі збитків на суму понад 2 мільярди гривень. Слідство вважає, що Насіров протягом 2015-2016 років, діючи в інтересах народного депутата Олександра Онищенка, надав керівникам регіональних та територіальних органів ДФС незаконну вказівку приймати безпідставні рішення про розстрочення податкового боргу компаніям, пов'язаних з Онищенком. Це сьогодні топ-новина. Сьогодні ми дізналися про те, що можна і так. І гроші отримати, і поновитися на посаді, і, скажімо так, і далі брати участь у президентських виборах. А чому би ні? Я тут просто б не розділяв би, вірніше, розділив би те, що поновлення чи звільнення з публічної служби і питання вчинення злочину, тобто розкрадання, яке ще до цього часу перебуває ця справа, наскільки я розумію, в суді. По цьому крапка не поставлена. Щодо звільнення чи поновлення на посаді, я б не казав, що тут якась сталася велика зрада, чи хтось може злорадствувати, що це перемога проти нинішньої влади. Насправді, треба дивитися рішення суду. Як юрист, я б оцінював не резолютивну частину, а саме мотивувальну. А от мотивувальна частина якраз і передбачає те, на якій підставі був поновлений ця особа на посаді. Якщо Кабінет міністрів при звільненні допустив порушення закону, а перед законом рівні всі, незважаючи, чи ця особа підозрюється в якихось розкраданнях чи ні. А я думаю, що так і було, бо згадую приклад із Бучковським, якого прямо в кайданках виводили, пам'ятаєте, засідання Кабміну, потім його суд теж поновив на посаді, то суд не міг прийняти іншого рішення. Це поновлення відбувається виключно на підставі порядку, передбаченому законом. А я схильний думати, що Кабінет міністрів, на жаль, діє не так, як написано чітко в законі. Свідченням того є та ж сама справа Бучковського, і мотивувальне рішення суду якраз розставить ці крапки над «і». Тож, фактично, сьогодні, завтра, зранку, я знаю, вже Насіров може прийти в свій кабінет, починати викликати заступників, Я тут повністю погоджую, знаєте, відповіддю риторичним українським запитанням і шоу. Тому що тут повністю погоджую, тут слід розділяти адміністративне провадження, так і кримінальне провадження. Я погоджуюсь, що там могли бути якісь там речі, які пов'язані з незаконним звільненням. Тобто це не звільняє його від кримінальної відповідальності. Тобто справа вже передана в суд, і там вона зачитується зараз. Тобто він поновлений на посаді, але справа не закрита. Звичайно, Є зараз можливість поспілкуватися з його адвокатом. Любомир Дроздовський, адвокат Роман Насіров з нами вже телефоном. Пане Любомире, вітаю вас. Доброго вечора. Доброго вечора. То скажіть, будь ласка, нам, що саме сьогодні сталося, яке рішення суду і що буде далі? І чого нам слід очікувати від дій правоохоронних органів? Сьогодні було рішення Окружного адміністративного суду міста Києва, яким позов Насірова було задоволено. Визнано протиправним та скасовано розпорядження Кабінету міністрів України про його звільнення і поновлено Романа Сірова на посаді голови Державної фіскальної служби. Додатково варто звернути увагу, що рішення в частині поновлення на посаді голови Державної фіскальної служби підлягає негайному виконанню. Тобто воно є чинним,
його необхідно виконувати, незалежно від того, чи оскаржуватиме Кабінет міністрів України чи Державна фіскальна служба сьогоднішнє рішення. Пане Любомире, тобто фактично завтра вже Роман Насіров може займати своє крісло в своєму кабінеті? Рішення суду є обов'язковим до виконання з моменту проголошення. Зрозуміло. То що буде робити, ви як адвокат пана Насірова, ви знаєте, що буде робити завтра ваш клієнт зранку? Я не можу вам сказати, що він буде робити. Я можу тільки сказати, яким чином виконується рішення суду. Яким? Рішення суду лягає негайного виконання. Тобто інших варіантів, як поновити його на посаді, на сьогодні не існує. В тому числі оскарження рішення в апеляційному порядку не зупиняє негайне виконання цього рішення. Так, зрозуміло. Тобто, навіть якщо Кабінет міністрів подасть апеляційну скаргу, все одно це рішення потрібно буде виконувати. Насіров повинен перебувати на посаді до завершення, там, наприклад, апеляційного розгляду, якщо апеляційна скарга буде. Зрозуміло. У нас у студії Володимир Пилипенко присутній, це народний депутат двох скликань. Він зараз хоче поставити вам запитання. Так, дякую. Питання полягає суть в тому, що в чому полягає саме протиправність дій Кабінету міністрів, бо насправді це є мотивувальна частина рішення суду, яка не була оголошена, тому цікаво знати, в чому саме Кабінет міністрів був неправий, що порушив, звільняючи Насірова. Я можу тільки повторити наші доводи, оскільки немає повного тексту рішення. Дуже коротко, це є спеціальна процедура звільнення і призначення державного службовця на посаду. В даному випадку Насіров є керівником центрального органу виконавчої влади. Процедура передбачена і Конституцією України, і законами України, зокрема законом про державну службу, про центральні органи виконавчої влади, законом про Кабінет міністрів України. Там є чітко прописана процедура. Необхідне подання прем'єр-міністра України, а підставою для цього подання повинна бути рекомендація комісії з питань вищого корпусу державної служби. Тобто ця комісія вносить пропозицію Кабінету міністрів щодо призначення чи звільнення окремого державного службовця. В даному випадку державного службовця категорії А. А такого подання не було? Дисциплінарного провадження не було. Комісія будь-яких рекомендацій не надавала і пропозицій. Відповідно, не було ні подання прем'єр-міністра. Розпорядження Кабінету міністрів України не було обґрунтовано жодними документами. Тобто, хтось не було дотримано ні процедури, ні з формального боку, ні по суті. Тобто не було проведено було проведено службове розслідування, ніхто не перевіряв ті факти, про які йде мова. Тобто, фактично було, умовно скажучи, больове рішення Кабінету міністрів України, на яке не було ні повноважень, ні підстав, ні дотримання процедури. Зрозуміло. Тобто, фактично, процедура звільнення його була порушена, правильно? Так. І саме сьогодні це визнав суд. Суд визнав, що процедура була порушена, і тому розпорядження про звільнення є незаконним. Зрозуміло. А як зараз справи з тим, у чому звинувачують Романа Насірова? Справа знаходиться на розгляді в Шевченківському суді. На сьогодні ми ще перебуваємо в стадії оголошення обвинувального акту. Зрозуміло. Дякуємо вам. Любомир Дроздовський, адвокат Романа Насірова, був з нами телефоном. Пане Тарасе, ви зараз почули адвоката, то фактично знов хтось в Кабміні просто перевищив свої повноваження, як ви правильно зазначили. Я думаю, тут чи просто повноваження. Поспішили, по-перше, знаєте, у нас вже істерика завжди починається. Там когось піймають, і презумпція винуватості, що всі у всьому винні. Звичайно, що прем'єр-міністр як публічна особа і все інше теж піддаються цьому тиску. От тепер все оскаржується, тепер це за рахунок платників податків, йому буде змушено компенсувати той час, який він був відсутній на роботі. Тобто, в принципі, якщо виходячи з букви закону, абсолютно все вірно. Тому в даному випадку, але я думаю, що тут казус Бочковського буде, він просто все рівно не повернеться на роботу, кримінальна справа буде і далі розглядатися, але я не виключаю, що і кримінальна справа буде також похована, тому що я уважно дивився, в чому звинувачують пана Насірова. Я вам хочу сказати, що те, що він робив, не заборонено законом.
принципі, він діє в те, що, тобто, податковим органам є можливість надавати розстрочки, і це записано в законі. От чому питання. Єдине, що там, єдине, що відмінність, якщо не помиляюся, там уважно дивився, до чого претензії, що там теж була порушена процедура, там, да, не було узгоджено деяких управлінь, юридичного, по-моєму, управління не було висновку, і там вони перескочили це. А так, в принципі, я не виключаю, що і по кримінальному провадженню у нас буде або виправдовувальний вирок, так, або умовний термін, тому що де-факто те, що робив пан Насіров, тобто надання розстрочки, а там не одне таке підприємство в дійсності було, воно, скоріш за все, буде визнано непротиправним, тому що це не заборонено законом. Це входить в повноваження голови ДФС. Зрозуміло. До наступної теми. Вже два тижні в 10 областях України діє воєнний стан. І протягом цього дня часу через кордон не пустили понад 1000 росіян. Про це в коментарі для 4 каналу повідомив помічник голови Держприкордонслужби. За словами Олега Слободяна, лише за минулу добу потрапити на територію України не дали 38 жителям країни-агресорки. Основні причини – це не підтвердження мети запланованого перебування. І частково це за порушення правил в'їзду на тимчасово окуповану територію. А ще в Україні зросла кількість охочих добровільно служити в Збройних силах. Про це повідомив заступник керівника Генштабу ЗСУ Артур Артеменко. За його словами, після запровадження воєнного стану в Україні резервісти приходили до військкоматів самостійно. Нині термін призиву добігає кінця. За цей час до ЗСУ відправили приблизно 17 тисяч осіб поповнення, а це 98% від плану. На даний час наблюдається позитивна тенденція щодо призову, що резервістів, щодо військовослужбовців строкової служби. Ми навпаки вимушені відмовляти резервістам, які пройшли підготовку в цьому році для призову. План по військовослужбовцям строкової служби виконаний. Нагадаю. Воєнний стан в областях України, які межують із Росією та невизнаним Придністров'ям, запровадили 26 листопада. І закінчитися він має попередньо 26 грудня. Знаєте, є от така інформація, що штаб каже, Збройних сил України, Генеральний штаб каже, що в нас план майже виконаний, все добре, тому подібне. А є історії, коли на вулицях хапають людей, незрозуміло хто. Є історії, коли виявляється, що майже такому примусовому характеру людей збирають. А є історії, коли в 2014 році, коли треба було вводити воєнний стан, коли почалася війна, тоді, пам'ятаєте, стояли черги українців, які хотіли захищати Україну від агресії. І те, що сьогодні зараз говорить очільник Збройних сил України, я так розумію, що він трохи плутає, можливо, свідомо, поняття резервістів, яких призивають на військові збори, і поняття призову, яких особи, які досягли строкову службу, які не будуть брати участі і не залучатимуться до операції об'єднаних сил. Тобто тут є зовсім різні, це зовсім різні категорії військовозобов'язаних осіб. Насправді 70% українців по соцопитуванню вважає, що військовий стан введений запізно. І саме це якраз і пояснює всю цю ситуацію, що не пускати громадян Російської Федерації прикордонна служба могла 4 роки поспіль і мала б це робити, якщо дійсно хтось не підтверджує мету свого приїзду. Це не є перемога воєнного стану. Я б так не говорив. Це насправді це буденна рутинна робота українських прикордонників, які повинні кожного дня стояти на сторожі, щоб до нас не зайшов особа з злочинними намірами. На вашу думку, цей воєнний стан і, як кажуть сьогодні там Генеральний штаб, що, в принципі, люди самі приходять, це ж насправді свідчить про те, що українці зовсім інші, ніж були у 2014 році. Я хочу сказати, що багато з того, що от стосовно пускати, не пускати людей, в дійсності це у нас відбувалося процедури десь 2014-2015 році без запровадження воєнного стану. Було де-факто було вольове рішення, тобто чоловіків десь приблизно теж призовного віку 16 до 60 років, які їхали в Україну з нез'ясованою мотивацією, а без сім'ї і так далі, в дійсності не пускали. Тобто в дійсності це вже було певний час, це точно вже можна просто згадати ці часи.
Що стосується того, що, ну, слава Богу, що у нас є вже сформована в дійсності армія і призив, і резервісти, які готові, в принципі, швидко мобілізуватися, і ми можемо виставити армію вже приблизно 200-250 тисяч. Тобто це не декоративна армія, яка була в 2014 році. Тобто на папері у нас приблизно було 150 тисяч осіб, але в дійсності бойових частин було тільки 6 тисяч. А все інше було або штаби, або тил, або генерали. Або генерали там, да, більшості свої. Тому в даному випадку якість, звичайно, зовсім інша тих людей, які вже і пройшли фронт, багатьох з них, вони повертаються зараз. Чому, на вашу думку, згідно даних соцопитувань, більшість українців не підтримують введення воєнного стану. А тому що українці, по-перше, не зрозуміли, чим це, як, ну, знаєте, це, якщо голова Генерального штабу не зміг у парламенті, коли обговорювалося це питання, сказати, чим це буде відрізнятися, то що вже робиться, там хвилі мобілізації пройшли 6, так? Воєнний стан не запроваджували, обмеження вже існувало, тобто на армію гроші, слава Богу, дали. Там Гройсман дав там в наступному році там 5% ВВП. Тобто, в принципі, нічого не помінялося там. Да? Тобто, а навіщо тоді воєнний стан запроваджувати? Чим відрізняється інцидент в Керченській протоці від те, що у нас кожного дня відбувається на Донбасі, де гинуть наші хлопці? Ну, не щодня, слава Богу, там, да? Але там раз на тиждень, на жаль, погані звістки приходять. Тому в даному випадку у людей, тобто когнітивний дисонанс. Спочатку ви говорили, що не можна було запроваджувати воєнний стан, тому що у нас будуть проблеми з МВФ і будуть проблеми з військово-технічним співробітництвом. Це в дійсності так, тому що коли МВФ говорить, що ми не припиняємо співпрацю, це не означає, що вони дають гроші. А тут ви різко помінялися на 180 градусів, і тут ви говорите зовсім інше. Це при тому, що в дійсності даних, які підтверджували те, що в дійсності можлива вже агресія, теж немає. Те, що стоїть угруповування російських військ на нашому кордоні, взагалі не новина. Вони стоять там вже 5, якщо не 10 років. Але вони збільшують свої частини. Ну, збільшують частини, вони збільшують там давно. Вони або ротацію проводять, і так далі. Якщо, знаєте, НАТО де-факто сказало, що, ну, у них так, вони так дипломатично сказали там, да? Столтенберг, пам'ятаєте, був, він сказав, потрібно проводити вибори. Це означає, що, шановні, ми трохи не віримо, що буде те, що відбуватися, те, що ви розповідаєте там, да? І ми не хочемо, щоб порушувався виборчий процес, тому що вони розуміють, і американці, і всі інші, вони розуміють, наскільки це питання може призвести до нестабільності в нашій країні. Знаєте, от зараз, не зараз, а взагалі от з моменту введення воєнного стану і обговорення воєнного стану в парламенті, зокрема, де не тільки у парламенті, багато хто пов'язує введення або не введення воєнного стану з тим проводити або не проводити вибори. От зараз ми чуємо, що дехто з політиків згадує, як тоді у 2014-2015 році західні партнери нам казали, ні в якому разі, в жодному разі не можна вводити воєнний стан, незважаючи на те, що відбувалося, вже відбувалося в Криму, те, що відбувалося тоді в Ілово-Під-Іловайську, те, що відбувалося потім в Дебальцево. Якщо вони тоді, західні партнери, казали, не треба вводити воєнний стан, а зараз вони згодилися на те, що його можна вводити, то їм то вибору не треба зараз? Ну, я б не говорив так, що вони згодилися з тим, що не можна проводити вибори. Вибори взагалі не можна, пробачте, проводити, коли воєнний стан оголошений, принаймні, в одному навіть районному центрі України. Закон, якщо прийняти відповідні закони. Вибори не проводяться, зміни до Конституції не проводяться. Якщо юридично введений воєнний стан і не передбачено, що він має на всій території бути. Тобто навіть зараз ці вибори, які передбачені в тих територіальних громадах, які кажуть, що можна проводити, я не згідний з цією позицією. Не можна проводити будь-де вибори, бо в нас закон прямо забороняє вибори проводити. Можна змінити закон. Апріорі, воєнний стан вводиться для того, щоб було обмеження свобод певних. Не можна проводити вибори, коли йде війна, коли буде агітація. Як можна агітувати в військових частинах тоді, якщо вони в стані бойової готовності? Тобто юридичне поняття спеціального режиму воєнний стан, він природньо допускає обмеження певних конституційних прав.
Ні, знаєте, я зараз не про це запитав. Я про це запитав, що якщо нам західні партнери казали, що не можна вводити воєнний стан, бо треба проводити вибори у 2014 році, а зараз вони кажуть, ну, вони ж... Ну, по-перше, це ми не знаємо, що реально вони говорили, тому що у нас багато чого тільки зі слів наших можновладців. Тому що я чітко не чув, щоб там американці сказали, що воєнного стану не можна запроваджувати. Вони самі не прийдуть до вас, не скажуть, або до вас, або до нас. Ні, була звичайна позиція. Зрозуміло, що була спочатку невпевненість Заходу, це точно. Вони не знали, що реально робити, це точно. Тому що, ну, вперше взагалі в історії, коли держава, яка є ядерною, яка є постійним членом Радбезу ООН, де-факто розпочала гібридну війну і порушила, в дійсності, Хельсінські угоди 85-го року про непорушність кордонів в Європі. Звичайно, що всі були в шоці, тому що вони не знали, що, а що тепер робити там. Да? Звичайно, що вони теж хотіли розібратися. Звичайно, що вони десь тиснули на наших монжелацій. Я не виключаю цього. Але після того, як вже пішов Донбас, після того, як вже був Крим, тобто там вже зовсім по-іншому вже розмова йшла. Треба керуватися можновладцям і владі не тим, що їм говорять західні партнери. Так, керуватися інтересами держави, керуватися інтересами українських громадян. Саме тому ми маємо отих 70%, які не підтримують це. Бо коли реально треба було це робити, цього не було введено. Тому треба керуватися, перш за все, інтересами України. І знову ж таки, у 2014 році ми прислуховувалися до того, що каже західний партнер, а сьогодні ми чуємо, що Україна свій шлях. Ну, і що? Ну, знову риторичне запитання. Коли ми були чесні? От тому те питання. Тому і громадяни в більшості своїх, те, що по останньому опитуванню, вони так і не, у них було підозра, що це в дійсності все робиться, де, ну, там було запитання, а це чи стосується це виборів. 60% сказали, що це стосується виборів. Тобто, в дійсності, знаєте, іноді наші можновладці теж думають, що народ настільки дурний, що взагалі нічого не розуміє там, да. Тобто ви всі 4 роки говорили там, да, бо не можна розірвати договір з Росією, бо нам потрібна юридична база, це буквально в квітні говорилося, БПП в один голос говорила, а тут раз, як настали вибори, як тільки Юлія Володимирівна раптом поїхала в Сполучені Штати Америки, раз то поставили на цей, на голосування там, да, щоб потім сказати, що от Юлія Володимирівна у нас за це не голосувала там, да. От чому питання. Тобто оце ігриші, це інтриги. Тобто влада починає вже себе перегравати в дійсності, тому що незрозуміло. Люди запитують, просто запитання, скажіть, а коли ви брехали тоді? Ви тоді брехали чи зараз брешете? А але тоді визнайте вже, про що йдеться. Так? Але ніхто не каже про те, що не існує загрози дійсно збройної агресії. Яка а вона завжди у нас чотири роки. Наслідки російської агресії. Нова військова база з'явиться у Чорному морі. Будівництво стратегічного об'єкта розпочала Туреччина. Базу зведуть біля кордону з Грузією. Про це пише турецьке видання «Мілієт». Влада країни задумала проєкт після інциденту в Керченській протоці, коли росіяни атакували українські військові катери і буксир, а також захопили в полон 24 моряків. А от США через напад росіян рекомендують своїм громадянам відмовитися від відвідин окупованого Криму, навіть у законний спосіб, тобто з боку України. Про це повідомили в Держдепі Сполучених Штатів. Попереджають, військова присутність на півострові завелика. За даними американського державного департаменту, окупаційна адміністрація Криму і далі жорстко поводиться з іноземцями та місцевим населенням, а надто з тими, кого вважає незгідними з її так званим пануванням на українському півострові. Тож, агресія є, реакція світу є. Туреччина, з якою Путін, ну, іноді друг, іноді Туреччина ножа в спину встромляє Росії. Але вона вирішила, Туреччина має на увазі, будувати базу. З такими друзями ворогів не треба. Ну, я б ще згадав, що Туреччина має власні свої геополітичні інтереси, і вона втягнута зараз і в конфлікти з Сирією, і це їй більше, напевно, що болить, ніж другий берег Чорного моря. Тому тут не можна все скидувати з рахунків, що це виключно так зроблено для того, щоб унеможливити агресію Російської Федерації, чи її експансію на той бік, на той південний берег Чорного моря. Туреччина відстоює і відстоювала власні свої інтереси. І, на жаль, ми бачимо, що вони дечому і розходяться із світовим поняттям демократії і прав людини. Тому
все можна очікувати. А чому, на вашу думку, вона там будує базу? Для чого тоді? Я думаю, що треба їх запитати, тому що це питання виникло від того, що вони прийняли таке рішення. Ми не можемо з вами тут думати, ми не є стратегами в даному випадку таких питаннях. Давайте якось спробуємо спрогнозувати, а чого там саме в цьому місці Туреччина буде захищати? Ну, я думаю, що Туреччина теж подивилася, що відбувається. В дійсності, що відбулося в Керченській протоці, має зовсім інший тон. Чому? А одна справа, коли Росія веде війну проти України, яку не всі західні політики взагалі на карті можуть показати. А зовсім інша справа, коли йдеться про морське право і в дійсності загрозу вільному проходженню проток, а за загрозу взагалі міжнародній торгівлі. В даному випадку з боку Росії? Звичайно. Тобто, де-факто, коли був обстріляний в нейтральних водах наш корабель, це акт піратства, тому що в нейтральних водах взагалі нікого не можна чіпати. А Туреччина, скоріш за все, теж тут перестраховується. Я не виключаю, тому що у них найсильніший все рівно флот у Чорному морі, тому що російський навіть не може з нею. І не будемо забувати, що на території Туреччини є ядерна зброя, яка є два ключі у Сполучених Штатів Америки і у Туреччини. Тобто в даному випадку, і ми наші країни НАТО, у нас не будемо теж про це забувати. Звичайно, що Туреччина теж на все це подивилася уважно. Вона теж прораховує, як відповідальні лідери, що може бути далі, і починає теж будувати свою гру. Чим далі вона закінчиться, ну подивимося. Але давайте згадаємо, коли Туреччина збила літак російський, всі думали, ну все, мабуть буде війна. Не сталося. Ні, так звичайно, що війна, тому що всі розуміють, що після того всі зрозуміли, що Путін в дійсності не збирається ні з ким воювати. Він для нього гібридна війна і блеф – це єдине, що у нього залишилося. Немає у них ресурсів для того, щоб воювати. Тим більше, що зрозуміло, що проти країн НАТО Росії ніколи воювати не буде. У них є менш сильні суперники, як, наприклад, країни Балтії. Вони навіть там не можуть нічого робити і не роблять, тому що розуміють, що відповідь буде гранично жорстка. От, вибачте, тут Туреччина з однієї з найсильніших армій світу, там, да, де яка постійно воює. І я впевнений, що всі після цього було зрозуміло, що Росія теж далі не піде. От, ну так, десь покалибутити воду, там, да, ну, щось так, нестабільне так зробити. Павло, я хотів запитати вас, коли Держдеп робить такі заяви, попереджаючи своїх громадян не їздити в ту чи іншу країну, ну, це такий собі сигнал, що в цій країні або в цьому місці може бути якась там військова конфліктна ситуація, ескалація в тому числі? Безперечно. Я думаю, що це все необхідно екстраполювати на Україну. Ми говорили тільки що за цю ж саму протоку, а Керченська протока, у нас є договір до цього часу, з 2003 року, між Україною і Російською Федерацією, про те, що у нас Азовське море є спільне море, це внутрішні води. І замість того, щоб припиняти договір про дружбу з Росією, то треба було більше уваги приділити саме статусу Азовського моря, для того, щоб там діяло міжнародне а морське право. А що робити зараз, припиняти цей договір також? А справа в тому, що це є ми використовуємо їх спільно з Росією, як наші внутрішні води. Розумієте, це там не діє міжнародне морське право. Ми самі для цього собі унеможливили дію певних міжнародно-правових норм на цій території. Тоді цей договір був нав'язаний нам теж Росією після Тузли. Зараз говорять, що це питання там розглядається Міністерство закордонних справ. Так давайте вирішувати це питання, тому що якщо там буде застосовуватися певні інші міжнародно-правові норми, зокрема міжнародне морське право, то не будуть внутрішні води. І не буде того конфлікту внутрішнього, а це буде вже конфлікт, який регулюється чітко міжнародним правом. І тоді зовсім інший порядок проходу буде. Угу. Цей договір чомусь не денонсується. Хоча про це вже багато хто говорить. Хоча там є вже інтереси, є, тому, торгівельні, напевно. Не будемо звати нашу ще вільну економічну зону в Криму. Не будемо звати, так. Її досі ніхто не скасував. Я тут повністю погоджуюсь, тим більше підстави з'явилися, тому що у нас цей договір у 2003 році, по-перше, був нав'язаний нам Російською Федерацією під тиском. Пам'ятаєте, Тузла була, тоді Кучма, до речі, армію піднімав, тоді навчання були, тоді прикордонників поставили, він навіть тоді повернувся з Бразилії, я пам'ятаю, перервав візит. Де-факто він був нав'язаний нам, тому що Росія переслідувала Захід за нас ніяк не підтримував. Але я думаю, що підстави денонсувати цей договір з'явилося. Що буде замість нього?
цього договору. А він тоді регулюється, от правильно. Міжнародним морським правом регулюється. Тобто нам треба повернутися до того, що Азовське море є в рамках міжнародного права. Що це не наше спільне з Росією, а всі. І це буде той самий статус, і туди будуть проходити за відповідними міжнародно-правими нормами і торгівельні кораблі, і кораблі військові. А в односторонньому порядку ми можемо це розірвати? Ми можемо все розірвати, якщо воно відповідає умовам договору. Так. І там ці умови, на жаль, вони не прописані. Взагалі договір він є на одній сторінці. Він поміщається. Якщо хто його чекав, він читав, він дуже такий загальний, але все те, що вигідно, що це є внутрішні води. Це наші внутрішні води. Ми самі собі регулюємо порядок проходження кораблів. До речі, цей договір в цьому договорі є посилання якраз на великі договори про дружбу, які так. ми вже з успіхом, ну, начебто, розірвали з 1 квітня. Припинили, так. Зрозуміло. Ну, тоді просто, знаєте, яка зараз дивна ситуація? Ми розірвали один договор з Росією про дружбу, так звану. Припинили, точніше. Який повністю буде вже не діючий з 1 квітня. Але зараз, якщо піднімати питання про новий договор, скажімо так, про використання Азовського моря, це взагалі неможливо. Ні, насправді це нереально, тим більше, що є поки що чинний договір оцей. Але я взагалі не вважаю, що там повинен бути в сучасних умовах двосторонній договір. І з ким укладати договір, якщо та сторона постійно порушує всі міжнародні зобов'язання, порушує всі договори, які вона підписала. Тобто, апріорі, нового договору бути не може. Угу. Має бути загальні міжнародні норми, які дають туди в рівній мірі доступ і іншим суб'єктам міжнародного права. Чи можемо ми, скажімо так, заручитися, ну, в тому числі, допомогою західних партнерів для того, щоб і розірвати цей договір, і, скажімо так, зробити от норму морського права, щоб вони почали діяти, в тому числі? Ну, я по-хитрому це зробив. Знаєте, як це зробити? Можна, як я вже деякі наші шановні достатньо нестандартно мислять експерти, я бачив, що зробити вільну економічну зону, наприклад, Бердянську або в Маріуполі, там, да, або і продати її, наприклад, або частку, наприклад, продати Туреччині, там, да, або транснаціональним корпораціям. Американську військову базу. Ні. А просто транснаціональним корпораціям. Все це вільне, все красиво, там, да. Я от упевнений, як задіються такі механізми, там, да, які там буде такий вільний доступ, там, да, що вільніше просто не може бути. Тобто треба завжди Гонконг зробити. Звичайно, тут хитріше треба діяти, знаєте, коли, знаєте, ви бачили, що Росія, в принципі, достатньо обережно ставилась до проходження кораблів і суден цивільних. Чому? Тому що вони розуміли, про що йдеться. Тому що якщо жахнуть, що по них судах заборонять доступ до портів, то це буде дуже погано. Чому? Тому що ще є інший прецедент. Зараз, де-факто, в іншій точці світу, Китай, де-факто, теж хоче оголосити Південно-Китайське море внутрішнім морем. Вони там будують штучні острови, ставлять там військову базу, потім оголошують, що навколо острову є 12-мільна зона, і вони так роблять. До речі, нещодавно от в американській пресі я вже бачив, що китайці вже відкрито говорять, що ми будемо стріляти по американських кораблях. Тобто це дуже небезпечний прецедент, і Росія про це знає. І вони де-факто так оглядали кораблі, але не зупиняли. Чому? І коли все ж таки наша дипломатія нарешті прокинулась, коли поставила питання так, не в наші порти не заходять суда, а ваші суда під вашими прапорами не можуть потрапити до наших портів. Тоді прикинулась вже Європа, там, да, і Сполучені Штати Америки, тому що коли є слово гроші, у них одразу ж починається по-іншому рахуватися і мізки працювати. Так. Отут треба, у нас є тут великий союзник в дійсності Туреччина. Чому? Тому Туреччина ще контролює Босфор. А за деякі можливості вони теж раптом можуть так статися, що, наприклад, всі нафтові танкери Російської Федерації не можуть пройти Босфор. А це третина експорту через Новоросійське, де різне може статися. От так. Не працює. От у нас сьогодні всі на обід пішли там. Да? Тобто в даному випадку, тут от я вважаю, що дуже сильний союзник у нас Туреччина. Тут можна було зіграти з Туреччиною. Вони б забезпечили нам і вільний прохід, і все, що потрібно там. Да? Але ми зараз наостанок залишили вже таку тему, про яку також всі сьогодні говорять. Це вибори, рейтинги. Чинний президент Петро Порошенко у другому турі президентських виборів програє всім імовірним суперникам. Про це свідчать дані дослідження Київського міжнародного інституту соціології. Якщо вірити цифрам, Порошенко пасе задніх навіть у протистоянні з шоуменом Володимиром Зеленським та співаком Святославом Вакарчуком. Веде перед, згідно з кількома дослідженнями поспіль, лідерка Батьківщини Юлія Тимошенко. Трохи більше інформації далі.
У першому турі за Юлію Тимошенко готові проголосувати 21% опитуваних. За Володимира Зеленського – 14,5%. За Петра Порошенка – 11,6%. Юрій Бойко набрав би 11%. Майже 9% респондентів проголосували б за Олега Ляшка. За Анатолія Гриценка – 8,2%. За Євгена Мураєва – 4,1%. Майже 4% набирають Олександр Шевченко та Святослав Вакарчук, а за Андрія Садового проголосувало б 2,2%. Якщо у другий тур президентських виборів вийде пара Порошенко та Тимошенко, переможе Тимошенко. У парі Порошенко-Бойко чинний президент програє, однак Бойко не має шансів у парі з Тимошенко. Якщо до другого туру потраплять Вакарчук з Тимошенко, Вакарчук зазнає поразки. Однак в парі Порошенко-Вакарчук перемога за Співаком. В парі Порошенко-Зеленський чинний гарант програє відомому коміку Зеленському. У парах Гриценко-Тимошенко та Зеленський-Тимошенко різниця в підтримці між обома кандидатами в межах статистичної похибки, що не дозволяє стверджувати, який з цих кандидатів має вищу підтримку в другому турі. От такі дані КМІСу. Це дуже просто. Зеленський вже другий сезон пройшов як президент у фільмі. Вже на третій іде, а Порошенко тільки перша, Юлія Володимирівна ще не була. Тому у нього більше досвіду. Ну, насправді, не було б так смішно, якби так сумно не було. Тобто, ну, якщо судячи з вашої реакції, ви не дуже довіряєте цим рейтингам. Насправді, я думаю, що і громадяни багато не довіряють сильно рейтингам, бо за рейтингами лідери перегонів є. Немає одного, лідери в нації. Немає державних лідерів, яким би довіряло принаймні 30-35, чи я вже не говорю там про 40 чи 50%, за яким би дійсно пішли люди. Насправді у нас дуже багато є лідерів перегонів, вони змінюються перший і другий номер в списку, але люди не бачать лідерів, за яким вони готові піти. І там кожен четвертий або не буде голосувати, або просто не піде на вибори, або буде проти всіх голосувати. Це теж свідчить про те, що насправді це теж треба стовпчик поставити поряд із рейтингом Юлії Володимирівни. І той рейтинг переважає, де 24, а тут 21. Цікаво, це 30% людей, які не визначилися, а саме там і будуть точитися такі так завжди запекла, буває. Така боротьба за голоси. Ну і питання, якщо розійдуться голоси того ж Гриценка, того ж в теорії Вакарчука і так далі. Я все ж таки, ну, скажу відверто, все рівно я б не скидував все ж таки з рахунків пана Порошенка. Чому? Все ж таки за ним є система, за ним є гроші, це раз. Звичайно, що дуже великі шанси, найімовірніші у нас в перегону це буде Юлія Володимирівна. Чому? Тому що у неї є теж система. Яка б не була там партія Батьківщини, вона присутня. Тобто президентські вибори – це в першу чергу гра систем, які можуть донести до виборців відповідний меседж, довести людей до дільниці, захистити результат. Все це є у цих. І є у третього кандидата Юрія Бойка, до якого, скоріш за все, теж буду схиляти. Тобто буде схоплюватися, тому що у нього є система. Система опозиційного блоку, вона присутня на місцях, у них є і дільниці і так далі. Тому, скоріш за все, все рівно в цій трійці буде розігруватись цей приз. А чи зможе Зеленський витримати? Ну, Зеленський, ви повинні розуміти, що ну, системи у нього ж немає. Там, да? Це суто телевізійний образ, це раз. А те, що він зможе в парламентських виборах зіграти, це однозначно. Там, да? Тут ще питання в тому, якщо буде розгорнутий Зеленський. Не будемо забувати, що він, наприклад, з Кривого Рогу. Там ще дуже цікаве питання, як він буде розігруватись там по цьому. Ну, він російськомовний українець. Там, да? І, чи він буде грати проти Юлії Володимирівни, чи проти опозиційного блоку він буде грати. Він буде тролити Порошенка, там, да? Ну, просто його смішним буде. Тобто тут багато варіантів в дійсності є. Що стосується пана Гриценка, ну, у пана Гриценка завжди гарні рейтинги між виборами, все закінчується в 2-3%. Там, да? Ну, у нього завжди проблема з менеджментом кампанії. Проблема з рейтингами. От ніби вони рахують, а потім результати. Це, ви повинні розуміти, це по-перше очікування. По-друге, реальні рейтинги, ну це ще, знаєте, не остаканювалося. Реально ми побачимо ситуацію десь вже наприкінці січня, вже більш-менш буде зрозуміло. А зараз, звичайно, що те гра там десь Вакарчук вилазить. Хоча я не вірю, що пан Вакарчук суто психологічно готовий взагалі. Вас таке питання. Якщо КМІС в кінці січня дасть такі самі результати, ви будете казати, що це правильні рейтинги?
Ні. Питання в тому, хто не визначився там. Да? Ага. От кількість ближче до виборів, це тих, хто не визначив. Так що є. Просто багато є запитань. Питання, якщо вибори відбудуться. Давайте не скидувати з рахунків, що вибори можуть не відбутися. Відбутися. Ну, це дуже хороше. Я вам скажу, Верховна Рада ж проголосувала. Верховна Рада проголосувала. Воєнний стан у нас буде діяти до 25 чи 26 грудня. Давайте дивитися на те, що насправді, і ми не можемо скидувати цей варіант, що він є в переважній в риториці, що чому ніхто не думає, що воєнний стан може бути нам запроваджений під час виборчої кампанії? Я вам скажу, що цього, скоріш за все, не буде. Чому? Це, знаєте, по непрямих ознаках було. Ну, дай Боже, щоб цього не було. Я теж за це, але я не скидую це з рахунків. Якщо уважно подивитися на засідання, коли вирішувалося це питання, бачили, там вийшов пан Ляшко і сидів, там третирував там шановного пана нашого спікера, пана Парубія. І треба було бачити, що жоден депутат з БПП не пішов де-факто розблоковувати трибуну. В дійсності в БПП дуже багато питань до цього було. Це раз. І по-друге, наприклад, там вчора заявили, там є претензії у нас до Юлії Володимирівни. Сказали там, да. А подивіться, скільки депутатів це підписало. Там, да, фракція БПП, у нас 135 чоловік. А підписало тільки 40, а де інші 90? А вони що, вже на перемовинах з Юлією Володимирівною знаходяться? Ось чому питання. Тобто фракції вже, тобто немає підтримки вже в самому парламенті. А я вже не говорю про Народний фронт, який розуміє, що під шумок воєнного стану можуть в дійсності анулювати не першу, ні другу людину нашої держави, це пана Авакова. Там, да? Тому що як це буде там ставка головнокомандуючого, тобто в одних руках, і тут під шумок починається найцікавіше там, да? Тому я упевнений, що в самому БПП вже стався розкол, і ми бачимо, що це по непрямих ознаках. Ми бачимо, що вони вже самі не хочуть грати в багатьох, а Народний фронт категорично теж. Ви впевнені у тому, що вибори відбудуться саме 31 березня? Я з ймовірністю 95% більше я не дам. Але ви кажете, що я б не скидував з рахунку той варіант, що під час виборчої кампанії, після того, як закінчиться воєнний стан, може статися щось таке, що ми, про якщо ми не розуміємо, не знаємо. У лютому, наприклад. Навіть не в лютому, можливо, навіть і десь в січні, в кінці січня. Чи в тому ж самому лютому, що коли Порошенко прийде до Ради з указом про запровадження воєнного стану, то його будуть підтримувати всі. Я цього не хочу, щоб ми теж не скидали з рахунків, хоча цей сценарій є найгірший для українців. Ну, поки що логіки в цьому не бачу. Ну, це... Мова йде про відкриті провокації, про відкриту продовження агресії на сухопутній Україні. Дивіться, там, ми бачимо для того, щоб Росія теж там не дурні, вони теж в дійсності професійно працюють. Тому чому вони ведуть гібридну війну? Тому що вони розуміють, що вона дешева, вона не несе за собою таких витрат і так далі. Вони чудово розуміють, що у нас є армія там, да? І Росія всею своєю політикою, вона показує наступне, що вона коли може, вона воює, а коли не може, вона не воює. Як коли вони з Керченській протоці там, да, вони постріляли там, да, захопили, але далі вони нічого не робили. Це означає, що або сил немає реально, або вони продовжують блефувати, це два. І по-друге, вони розуміють, що без широкомасштабний наступ викличе досить граничну жорстку реакцію Заходу, тому що якщо раніше було невідомо, там були там політики і так далі, тобто дуже багато питань. І, по-перше, президент вже помінявся, все ж таки республіканці знаходяться при владі. Це не Обама, який там не давав Україні зброю, не говорив. Зброя вже була надіна. Скасовано багато було обмежень щодо постачання зброї в Україні, яке було в 17-му році. Тому, тут питання, а чого хоче досягти Росія там, да? В чому її тоді логіка? А знову нову Росію побудувати? Ну, ви розумієте, що підтримки немає, навіть в російськомовних регіонах немає такої підтримки. Тому я просто, логіки, а у Росії завжди є логіка, як би ми не ставились, не думали, що Путін божевільний, у них завжди є логіка в кожному кроці. Так. Ну, по-друге, якщо воювати проти української армії, яка реально може вистояти 250 тисяч, це повинно бути угрупована Російська Федерація приблизно 200, якщо не 300 тисяч, а це де-факто їхня боєздатна армія. Час ефіру добіг кінця, 44 хвилини закінчилися. У мене у студії були Тарас Загородній та Володимир Пилипенко. Зараз новини, а потім у студію завітає парламентар Андрій Антонищак та політичний громадський діяч Володимир Чемерис. Дочекайтеся, буде цікаво.